Як відомо, 3 зірочки добре, а ще краще, коли 5. Ось він, відомий коньяк, 5 зірочок. А це означає, що витримка його у дубовій бочці складає 5 років. Ось цей коньяк, і цей 5 зірок. Але як зрозуміти, який з них справжній, а якого слід остерігатися? Коньяк – справжній імператор у світі міцного алкоголю. Його витончений аромат і неперевершений смак роблять його справді напоєм богів. Технологія виготовлення коньяку достатньо чітка та прозора. Роками технологи багатьох країн намагалися покращити рецептуру виготовлення цього міцного напою. Виробники, для яких іміж непорожній звук, всіляко намагаються боротися за якість свого продукту. Хоч би що не говорили, а конкуренція є конкуренція. Ось звичайний супермаркет. А ось полиці з величезним асортиментом коньячних виробів різних торгових марок. Та чи замислювались ви, звідки їх така кількість? Аж для того, щоб отримати високоякісний продукт, потрібні роки. А магазини щомісяця отримують нові поставки. Тож виникає цілком логічне запитання, з чого виробляється така кількість українського коньяку? За оцінками фахівців, в Україні щорічно викурюється 500-600 тисяч декалітрів коньячних спиртів. Із цього об'єму спиртів можна виготовляти близько 1,3 мільйони декалітрів коньяку. Але, судячи зі статистики, об'єм коньяків в країні перевищує норму майже у 2 рази. То як же так? Все дуже просто. Об'єми, яких не вистачає, завозяться виробниками із Молдови, Грузії, Болгарії, Італії, Франції та інших країн. Відтак, вітчизняні виробники отримують вже готову сировину. То чи може пересічний споживач бути впевнений в тому, що купує якісний коньяк? Я би так сказав, що він має бути крайне внимательним. Не только в выборе, потому что выбор он делает глазами, а потом испытывает на себе. Поэтому вот здесь уже вторая, третья покупка, если что-то не понравилось, и вы почувствовали излишний такой удар в нос ароматики, то есть практически вы почувствовали долитую парфюмерию, будет так. Пусть это вас заставит в памяти отложиться, и тогда уже вы как-то себя дистанцируете. Стверджувати те, що коньяк на основі імпортного спирту – це суцільний фальсифікат, не можна. Адже майже всі виробники працюють лише з перевіреними постачальниками. Проте, якимось чином неякісний продукт все ж періодично з'являється в наших супермаркетах. Красители явно не допускаються. Здесь должен быть коньяк – это продукт переработки виноградного сырья. Вот и все. Больше ничего там не должно присутствовать. Виявляється, що при виробництві коньяку деякі підприємства, чи то за метою економії, чи з інших відомих лише їм причин, не використовують виноград взагалі, а користуються звичайнісіньким спиртом – ректифікатом, змішаним з барвниками. І, як правило, такий спирт не надто високої якості. То як цей сурогат потрапляє в Україну? Фахівці занепокоєні ситуацією з імпортом в Україні коньячного спирту із Північного Кіпру. Бо 25% цього продукту, а це більше 3 мільйонів літрів спиртів, 100% алкоголю, надходять саме з цієї невизнаної міжнародною спільнотою країни. А й справді, звідки на Кіпрі така кількість виноградників? Ці спирти викликають сумнів через аж занадто низьку ціну – 2 євро за 1 літр 100% алкоголю. А це вже дозволяє говорити про те, що для їх виготовлення не використовується виноградна сировина. За підрахунками спеціалістів, мінімальна вартість спиртів, перекурених із винограду, дорівнює 4 євро. Виходячи з цього, можна говорити про те, що Північний Кіпр – не що інше, як перевалочний пункт для шахраїв. З Кіпру йдуть за рахунок того, що все ж таки там безподаткова зона, там теж якісь певні є умови, які можуть знижувати їхню вартість і так далі. А в нас сьогодні поки зв'язані руки. Ми не маємо права перевіряти закордонне. Якщо там є відповідні по міжнародним умовам, якщо є вже у них сертифікат, то нам не дають права його перевіряти. Взагалі-то нонсенс. Україна отримує сировину, а якість перевірити не може. Хоча існує загальносвітова практика – перевіряти сировину, що використовується у виробництві алкогольних напоїв. Подібний контроль якості спиртів дозволив би захистити коньячну галузь від фальсифікату. Добавлення етилового спирту теоретично можливо. Да? І від, по большому счету, етиловий спирт можуть додати хоч на Северному Кіпрі, хоч внутри Украины, да, может даже это внутри Украины еще и легче, не надо с Кипром связываться. Да. Вот, но это отдельная тема такая, касающаяся, знаете, всего рынка в целом и коньяка в частности.
И, ну, это, наверное, скажем, есть же госстандарт. У нас же много организаций. К сожалению, у нас очень много организаций контролирующих, но, к сожалению, толку нет. Страны, не имеющие истории виноградарства и не имеющие культуры коньячного производства или производства бренди, являются основными поставщиками. Здесь опять-таки вопрос. А почему? А кому это выгодно? Ну, то, что это невыгодно сегодня виноделам украинским, это 100%. Виноградарям 200%, государству 300%. Вопрос стоит в работающих институтах. У нас 17 контролирующих организаций. 17, которые в той или иной мере вправе вмешаться в деятельность любого винодельского подразделения. Вопрос только в одном. Насколько это нужно для страны Украина? Чтобы навести порядок. Элементарные вещи, элементарные. Все о всем знают. Это вот у нас примерно в любой отрасли, как в общежитии, все прекрасно знают, кто чим займається. Найскладніше те, що вітчизняна система контролю якості, заснована на ДСТУ, дуже легко долається фальсифікаторами. Фактично, ДСТУ контролюють коньячні спирти за кількома показниками, які легко створюються внесенням хімічних компонентів, а вже їх потім і фільтрує наша з вами печінка. То як же захиститись від подібного сурогату? Фахівці стверджують, що лише контролюючи весь процес від моменту закупки спирту до моменту, коли товар потрапить до кінцевого споживача. Лише так можна вплинути на ситуацію з фальсифікатом. І весь цей процес має контролювати держава. У далекому 1995 році Верховна Рада України прийняла закон про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв і тютюнових виробів, а зовсім недавно внесли доповнення. Так, у статтю 18 цього документу суб'єктів господарювання зобов'язали використовувати у виробництві коньяку спирт коньячний власного виробництва або спирт коньячний, викорений в Україні з виноматеріалів, вироблених з вітчизняної сировини. Знайшли ми компроміс, і от той сьогодні варіант, те, що все ж таки повинне входити в дію в 13-му році не 25, а 10, але в 14-му 15. В 15-му 20, в 16-му 25 і в 17-му 30, значить, все ж таки, ну, це знайдений той компроміс, який зробить і вовків ситими, і вівців цілими. Те, що з'явився такий закон, начебто добре. І наміри депутатів, які за нього голосували, напевне, теж були благородними. Та чи готові наші виробники до подібних змін? Адже ні для кого не секрет, що в Україні існує дефіцит вітчизняної сировини. Коньячное производство, оно достаточно сложно еще и в том, что у нас очень большая инерция. И для того, чтобы выйти на какой-то уровень, нам, скажем, от времени X, то есть сегодня посадили виноград, через 3 года мы получаем, условно говоря, какой-то первый урожай и выходим через 5, в течение 5 лет на максимальную уборку. Плюс еще 3 года для того, чтобы получить самый ординарный, самый простой коньяк. Вот мы уже имеем возраст. А если мы еще к этому прибавим то, что с момента оформления документов, поднятия плантажа, это еще год теряется, то вот 10 лет для того, чтобы мы получили первые всходы. 3 миллиона разлитого в Украине коньяка. Умножаем на крепость 0,4. Получаем 1 200 000 декалитров абсолютного алкоголя. Берем от этого 1 200 000 абсолютного алкоголя, берем эти 10% собственных. Это получается 120 000 декалитров абсолютного алкоголя. Нужно иметь собственную составляющую. Берем 250 000 тонн винограда. Отнимаем шампанское, вина, берем перекуренное и получаем блеф. Мы блеф полный получаем. Нету этого объема ни у кого. Ни у кого. И, и мало того, и нету подтверждения аутентичности этих спиртов, отечественного сырья и определенного качества. А и справді, хто буде контролювати вміст цих 10%? І яким чином? На сьогоднішній день ці повноваження є у податкової служби, проте вони не перевіряють якість самої сировини. Якщо є факт фальсифікату, виробник платить штраф.
Буквально 2 роки тому створена Держсільгоспінспекція, і певні функції по контролю передаються сьогодні поступово, правда, нам би хотілося, щоб це швидше проходило, але передаються цій інспекції. Значить, і я вважаю, що все ж таки стане краще, і ця інспекція буде контролювати не лише вітчизняного виробника, значить, а й почне контролювати і ті надходження, які ми сьогодні змушені просто вірити тим паперам, які приходять до нас імпортні. Все це, звичайно, добре, та все ж запитань більше, ніж відповідей. Та й більшість виробників з моменту вступу закону в силу взагалі ризикують припинити своє існування. Тот, кто сегодня его лоббирует, он поворачивает медаль той стороной, которая им выгодна, рассказывая о том, что нам необходимо развивать собственную сырьевую базу. Хотя я совершенно ответственно могу заявить, что на подавляющем количестве тех предприятий, которые будут этим заниматься с 1 апреля, весь этот спирт, все эти 10%, никакого отношения к спирту, произведенному на Украине, не имеют. Любой закон должен быть подготовлен сначала. Мы прекрасно понимаем, что закон должен быть изменен, дать возможность людям подготовиться к использованию этого закона. И тогда многие молодые предприятия, которые только вот как наше предприятие за 5 лет с нуля превратилось, ну, уже достаточно хорошее предприятие, они будут давать свои результаты и будут весомый вклад в экономику Украины вносить. Ось в таких нелегких, з точки зору закону, умовах і доводиться працювати вітчизняним виробникам коньяку. Та навіть ці труднощі не дають права виготовляти фальсифікат. А поки що держава втрачає кошти. Якщо продавати спирт-ректифікат, то це в середньому 80 центів за 1 літр. А якщо продавати спирт-ректифікат, допрацьований дубовим екстрактом, то обійдеться він вам в 1 долар за 1 літр. А за коньячний спирт можна отримати 3 долара за 1 літр – умовного 100% спирту. Виходить 300% прибутку. З однієї цистерни – 100 тисяч доларів. А за рік – близько 10 мільйонів доларів. Саме стільки втрачає наш бюджет. Як ви розумієте, гроші ваблять. І навряд чи бізнесмени коньячного виробництва самостійно відмовляться від фінансово вигідних поставок із Північного Кіпру. Але завдання влади – захищати наше з вами здоров'я. Як приклад, отруєння російських туристів у Туреччині алкоголем незрозумілого походження. І саме це ледве не спричинило міжнародний скандал. А масове отруєння у Чехії неякісним алкогольним продуктом призвело до заборони міцних напоїв в Україні. Це може слугувати хорошим прикладом для наслідування. Це останнє попередження.